Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі проект закону 3868 про внесення змін до деяких законів України щодо зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку з метою першочергового забезпечення потреб оборонної промисловості та відбудови об'єктів інфраструктури. Метою законопроекту є забезпечення нормального режиму функціонування вітчизняного гірничо-металургійного комплексу і забезпечення металургійних підприємств сировиною. Шановні колеги, я дуже просто поясню вам, в чому полягає проблема і в чому полягають шляхи вирішення, запропоновані законопроектом. Українська металургія – це понад чверть української промисловості і понад чверть українського експорту. Це сотні і сотні тисяч робочих місць, які забезпечені заробітною платнею на 40% вище, ніж в середньому по країні. На сьогоднішній день металургія – це є основа, це є фундамент української промисловості. Безумовно, ми маємо розвивати потужну надбудову над українським гірничо-металургійним комплексом, розвивати вітчизняне машинобудування, інші високотехнологічні галузі. Але якщо немає фундамента, то немає на чому будувати сильну економіку. Що сьогодні відбувається в гірничо-металургійному комплексі? Не секрет, що сьогодні дуже сильно на зовнішніх ринках нас затискають конкуренти, передусім Китай. Не секрет, що ціни на продукцію, в тому числі гірничо-металургійного комплексу, дуже серйозно падають, це створює несприятливу цінову кон'юнктуру, це призводить до критичного падіння українського експорту. На жаль, багато в чому падіння обсягів українського експорту на декілька десятків мільярдів доларів за останні роки, багато в чому це за рахунок української металургії, бо нас витискають з одного боку з зовнішніх ринків, з іншого боку, на жаль, наш уряд досі не спромігся створити нормальну дієву програму розвитку внутрішнього ринку споживання металургійної продукції, будівельних проєктів, масштабних інфраструктурних проєктів за моделлю державно-приватного партнерства і так далі. На сьогоднішній день можливості внутрішнього ринку є вкрай обмеженими. По суті, вітчизняний гірничо-металургійний комплекс практично на 80% орієнтований на зовнішні ринки. На цих зовнішніх ринках нас не чекають з розпростертими обіймами. Навпаки, тільки й шукають, як нас звідти вибити, як нас звідти витиснути. Це стосується не тільки української металургії, це стосується інших галузей нашої промисловості. Що відбувається в цей час? В цей час, коли ми беремо одне з головних питань для українських металургів – питання забезпечення сировиною. Що ми бачимо тут? Металобрухт – це є сировина для усіх українських металургійних підприємств. В тому чи іншому обсязі. Деякі повністю працюють на металобрухті, адже виплавка металу з металобрухту, вона є значно більш ефективною, в тому числі екологічна. Саме тому сьогодні український металобрухт, наприклад, його 80% експорту постачається в Туреччину. Адже в Туреччині проводиться надзвичайно потужна турецька національна промислова політика. Вони роблять все, щоб забезпечити своїх металургів сировиною. Цю сировину вони знаходять в Україні. Що ж відбувається на ринку сировини для гірничо-металургійного комплексу? Я не буду йти в великі деталі, наведу вам тільки декілька прикладів. Заготівля лому чорних металів дуже суттєво скорочується. Якщо в 2011 році це було 7,5 мільйонів тонн, то прогноз на 2016 рік – 3,6 мільйони тонн. Факт 2015 року – 4,2 мільйони тонн. В цей же час, коли суттєво скорочується заготівля металобрухту, експорт металобрухту останні роки критично зростає. Якщо в 2013 році експорт металобрухту складав з України 300 тисяч тонн, то до 2015 року він зріс в 4 рази і склав вже понад 1,2 мільйони тонн експорт. На сьогоднішній день з одного боку скорочується заготівля металобрухту, з іншого боку держава своєю неефективною
політикою торгівельною, по суті, сприяє вивезенню необробленого цього металобрухту за кордон, де потім він стає продукцією металургійної галузі, де потім він стає продукцією машинобудівної галузі і в'їжджає до нас в Україну у вигляді готових товарів, які коштують в 3-5, а то і ще більше разів дорожче за сировину. Та сама ситуація, яку маємо з лісом-кругляком. Я хочу сказати вам, що існує декілька напрямів вирішення цієї проблеми. Є дві крайнощі. Одна крайнощ – це те, що донещодавна ще, на жаль, сповідувало Міністерство економіки. Намагались через нас комітет провести поправку, якою взагалі відмінити ліцензування зовнішньоекономічних операцій, тобто таким чином взагалі зняти квотування будь-яких товарів, в тому числі металобрухту, таким чином повністю лібералізувати ринок, щоб український металобрухт виїжджав без будь-яких бар'єрів за кордон. Це одна крайня позиція. Друга крайня позиція, яка також існує в цьому залі, є народні депутати, які пропонують повністю заборонити експорт металобрухту з України. Так само, як це ми зробили з експортом лісу-кругляку на 10 років. Але ми і фракція Радикальної партії, як фракція, яка ініціювала за цей законопроект, і Комітет з питань промислової політики і підприємництва, в цьому питанні зайняли більш виважену позицію. Ця більш виважена позиція полягає в тому, що не забороняючи адміністративно вивезення металобрухту за кордон, не вводячи жорстких квотних обмежень, обмежених законом для експорту металобрухту, ми натомість через законопроект 3868, після щільного діалогу з українськими металургами, з українськими експортерами металобрухту, в напрацюванні спільно з Міністерством економіки запропонували таку модель – на 3 роки підвищити вивізне мито на металобрухт з України з 10 євро до 35 євро за тонну. Хочу наголосити, що ця пропозиція, вона повністю узгоджується з нашими зобов'язаннями перед Світовою організацією торгівлі. Адже хоча з одного боку в нас існують певні зобов'язання, з іншого боку я хочу зазначити, що на сьогоднішній день тимчасове підвищення ставки експортного мита є припустимим і обґрунтованим з посиланням на конкретні винятки, передбачені Генеральною угодою про тарифи і торгівлю. Зокрема, стаття 21 «Винятки з міркувань безпеки» передбачає право держави застосовувати обмежувальні заходи з метою захисту своєї національної безпеки. Держава самостійно визначає ті питання, які відносяться до питань суттєвих інтересів національної безпеки, а також ті заходи, які не потрібно застосувати для відповідної ситуації. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, під час проведення антитерористичної операції, ми розуміємо, що на сьогоднішній день в умовах критичного скорочення заготівлі металобрухту і зростання одночасного його експорту, зупинка на досить тривалий час низки заводів і поточна забезпеченість металургійної галузі металобрухтом менше, ніж на 80% від потреби. Це є критичним, оскільки це безпосередньо загрожує національній безпеці України. Наш підхід в цьому законопроєкті нічим не відрізняється від тієї послідовної політики на розвиток промисловості, яку провадить і Радикальна партія, і Комітет з питань промислової політики і підприємництва. Ми наголошуємо на тому, що при вирішенні подібних питань ми маємо виходити передусім з державних інтересів, з інтересів країни. Ми маємо виходити з того, що експорт готової продукції замість сировини дає значно більшу додану вартість, значно більше надходження до державного бюджету, забезпечує наших співгромадян робочими місцями, дозволяє вирішувати соціальні проблеми, дозволяє Україні підніматися догори в ланцюгах створення доданої вартості. Я хочу наголосити, що цей законопроект 3868 є одним з двох законопроєктів, які ми подали до парламенту пакетом. Другий законопроєкт 3973 щодо зниження імпортного ввізного мита на металобрухт з 5% до 0%. Вчора був розглянутий комітетом з податкової митної політики, і за пропозицією автора Олега Ляшка була підтримана пропозиція розглянути його і підтримати в цілому як закон. Тому це є комплексний підхід до регулювання галузі. Окрім того, я хочу наголосити, що комітет
пропонує приймати цей законопроект у першому читанні за основу з тим, щоб доопрацювати його до другого читання, провести додаткові консультації, прозорі, відкриті столи з галузевими експертами, з виробниками металургійної галузі, а також з експортерами металобрухту для фінального узгодження ставки експортного мита, яка буде діяти протягом оцього трирічного переходного періоду. Я хочу наголосити, що окрім підвищення ставки з 10 до 30... Скільки? Хвилину. Будь ласка, одну хвилину завершити. Я хочу наголосити на тому, що цей законопроект також передбачає на ці три роки відміну механізму квотування металобрухту, що дозволяє уникнути, корупційних процедур ручного розподілу квот на експорт металобрухту, корупціоногенних механізмів, які існують на сьогоднішній день. Тобто цим законопроектом ми одночасно забезпечуємо нормальне функціонування гірничо-металургійного комплексу. Цим законопроектом ми одночасно вирішуємо питання збільшення надходжень до державного бюджету і забезпечуємо усунення корупціоногенного фактору розподілу ручного квот на металобрухт. Шановні колеги, я прошу підтримати ваш цей законопроект, спрямований на розвиток української промисловості в першому читанні. Дякую. Дякую вам.